Об'єктивні показники Держкомстату України досить суперечливі. З одного боку, обсяги промислової і сільськогосподарської продукції не збільшились, з іншого – кінцева вартість вироблених товарів зросла. Зросли і зарплати українців, проте інфляція? Аналізувати цифри не будемо, адже маємо лакмусовий папірець економічної ситуації – думку окремих громадян. Чи покращилась економічна ситуація в кожній окремо родині, а отже і в країні загалом? З'ясовуємо у пересічних. Ну так, такий час, що доводиться економити. Чи доводиться нині вам економити? Чи ні? Ой, звісно. Звісно. Чи доводиться вам економити? Звісно. Тому що я знаю, що яка буде осінь, яка нас чекає осінь, це ж буде кошмар. Чому ви так вважаєте? Ну, тому що страшно, квартплата одна, що буде тягнути. Вот. Тому дуже страшно. Чи доводиться вам нині економити? Как еще раз? Перехожу на русский. Приходится ли вам нынче экономить? Во всем и везде. Ну, как вам сказать? Я, в принципе, более-менее нормально зарабатываю. Ну, конечно, видно, что цены повышаются, то есть траты повышаются. Ну, честно говоря, ну сколько? Если там мои траты там, на продукты увеличились на 1000 гривен, особо это как-то по карману не бьет. З точки зору економістів-соціологів, перш за все, при погіршенні добробуту людина відмовляється від предметів розкоші, потім від купівлі побутових електротоварів, починає купувати більш дешевий одяг і, нарешті, відмовляється від певних продуктів або скорочує їхнє споживання. На якому рівні економії опинилися ми? Може, якісь розваги, може, менше подорожей, я знаю, що ще таке. Ну так, якось рахується. Ну на харчах, на одязі ще? На одязі, напевно, на харчах. Ну, не доводилось ще, дай Бог. А на чому ви економите? На всьому, і дача є, то економити, не вистачає. Я не ваша жительниця, я родилась здесь, приїхала в гості. Ви ж, напевно, до родичів приїхали. Да. От ви помітили, що вони стали більш економно жити? Так, да, звісно. Да, а на чому вони економлять? Я полагаю, на одежде, на развлечениях. То есть я приехала для того, чтобы за свои деньги увезти к себе же в гости, потому что уже нет такой возможности, и человек должен внимательно относиться к своим тратам. По-перше, больше уже на продуктах не сэкономишь, на одязі в основном. Доношую те, что есть. А на продуктах ви, ну, і так уже економили, да? Ну, понятно, що вже із серпня 2014 року вже ж почалось подорожання. О, приходиться дорожче, ну, щось уже не взяти. Більш куряче, бо дешевше. Уже свиніна, говядина вже менше брати. Ну, я рибу люблю. Хоч чи не хоч, а рибу хоч інколи треба взяти. Ну, зараз літо, то трохи що овочі дешевші, то на цьому економиш. Ну, так. От колбаси я не беру практично. Це вже як діти з Києва приїжджають, онуки, то вже таке вони беруть, то виходить я там сир твердий. Творога навіть кожен раз не можна взяти. І то вже так, у людей береш на вокзалі. Там дешевше трошки виходить. Ну, таке. На їжі і на одягу, на всьому, на всьому. А от що б таке ви хотіли б з'їсти, від чого зараз доводиться відмовлятися? От від чого? Те, що раніше ви купували, зараз ви не можете. Я його якби зараз їм, але в меншому кількості. Ну, що це? Які це продукти? Це і овочі, це і фрукти, це і м'ясні вироби. Ну, скажем так, на всьому по чуть-чуть. А харчуєтесь ви так, як раніше, чи щось змінилося? Змінилося. Від чого дуже доводиться? Фрукти дорогі, дуже дорогі фрукти, тому, мабуть, вітамінів менше зараз потребляю. Ну, в основному, мабуть, на продуктах питання іноді і на одежді. Хочеться щось шикарні. В їжі від чого доводиться собі відмовляти? Ну, що б такого хотілося, що зараз ви не можете собі дозволити? Щоб хотілося. Ну, щось погламурніше, щоб хоч кожен день в раціоні питання м'яса було, звісно. Тому що дитина росте, звісно. Ну і шоколада побольше, звісно. Зараз шоколадні конфети стоять, що, извините мене. І як часто мама може дозволити собі купити тобі цукерки або шоколад? Коли тільки буває зарплата.
Тобто це вже лише на честь зарплати. А от раніше, рік тому, наприклад, частіше мама купувала? Так. Да. Як часто? Ну, коли вони закінчилися, то мама їх одразу і покупала. Зараз на всьому взагалі. Вообще на всем, даже вплоть до того, что внуки там позволяли какие-то там конфеты, фрукты, сейчас стараешься, конечно, меньше. Підбиваючи підсумки, ми мусимо економити більш ніж колись, економити на всьому. Проте більшість користенців вже починає економити на харчуванні, роблячи черговий крок в бік незбалансованого харчування. Проблемним стає вживання риби, телятини й свинини, дієтичних сортів м'яса, фруктів, сиру. Що залишається? Каші, курятина, субпродукти і те, що вирощено своїми руками на власній земельній ділянці. Отож, вперед до землеробства. Бо відсутність досить дорогих та дуже потрібних вітамінів і клітковини приведе нас врешті-решт до аптек, і економити нам доведеться ще більше.